Ні одна армія без авіації в війні не переможе. Канашенко, як він там розказує, що всю авіацію знищили, я можу сказати, йому заперечити, в нас і стало ще більше. Вам як вдалося врятувати літаки? Хибні цілі ми їм подотували, вони по них і попали. Чого вартувало це виконання завдання ворогу? Вони програють, як в них написано народу. Як це відбувається? Їх там було 300 чи 30, нам великої різниці немає. Якого рівня напруження? Один неправильний рух і можна заритися в землю. Які відчуття основні? Люди будуть дуже сильно здивовані. Привід Києва. При проходженні одної з хмарності в нього попала блискавка. Як це відбувається? Ми стараємося високо не піднімати. Чому? Ми висоти боїмося.